Насправді мова йде про те, що виконувати вимоги будуть не просто депутати, або Міністерство фінансів, або, а насправді народ України, тому що ми є боржником. Ми беремо гроші і нам повертати всі, хто платять податки, в тому чи іншому розмірі будуть потім повертати гроші, які ми позичаємо позичальнику такого, як МВФ. Я вам скажу навіть більше, що за прем'єрства Яценюка у нас була доволі така відкрита співпраця з представниками, в тому числі Міністерства фінансів. Ми мали можливість прийти і ознайомитися із так званою чорнеткою, драфтовою версією меморандума. Ми давали свої коментарі, ми в тому числі зустрічалися з МВФ. Цього разу все дуже утаємничено. Вчора була нарада у пана Порубія, у спікера парламенту, і я підняла питання про те, що вже насправді йде мова про те, що в квітні, в травні ми маємо приймати законопроекти для реалізації тих зобов'язань, які на себе бере країна. Та чи не є зараз прийнятним і доречним зустрітися щонайменше представникам фракцій і з Кабінетом міністрів, і з паном Гройсманом, для того, щоб ми розуміли, чого нам очікувати? Україна живе в умовах двох великих окупацій. Окупації воєнної з боку Росії і окупації фінансової з боку міжнародного співтовариства, великих корпорацій, а персонально і суб'єктивно з боку Міжнародного валютного фонду. Такі країни, як Руанда, Югославія, фактично загинули від війни, яка була спровокована, зокрема, діями Міжнародного валютного фонду. Такі країни, як Аргентина, потерпають і практично знищуються від дефолтів, які були спровоковані Міжнародним валютним фондом. Бразилія чи Мексика взагалі, будучи найбільшим експортером і виробником кукурудзи, втратила цей ринок і сьогодні є одним з найбільших великих імпортерів. Купує її за кордоном, тобто знищено сільське господарство. Що чекає сьогодні нашу державу? Нашу державу, очевидно, чекає перше окупація політична, адже є і неофіційна частина договору з Міжнародним валютним фондом. Наприклад, зараз вони вимагають укріплення коаліції і залучення радикальної партії до коаліції. Наскільки я знаю, навіть є окремі угоди, про які я сьогодні читав, і читатиме, я так розумію, завтра вся країна. Друга важлива складова – це розширення повноважень Національного банку і призначення туди Арсенія Яценюка. Третя важлива складова – це лібералізація ринку землі, зняття мораторію. Очевидно, що землю скуплять іноземні великі компанії, ми втратимо наш останній економічний шанс на порятунок – це сільське господарство. Четверта важлива складова – це замороження зарплат і пенсій далі. І п'ята важлива складова – це чергові витівки Міжнародного фонду, пов'язані з черговим оподаткуванням різних неприродних речей, як пенсії, потім зарплати і тому подібне. Це абсолютно антисоціальна політика. Я зареєстрував разом із своїм заступником по соціал-демократичній партії Суганяко законопроект, тепер увага, про мораторій на будь-яку співпрацю з Міжнародним валютним фондом. Це перше. Друге. Цей законопроект передбачає, що ми добре порахуємо, проведемо аудит, а потім вирішимо, чи будемо повертати ми гроші Міжнародному валютному фонду. Так зробили в Греції і дуже успішно. І якщо влада нинішня не готова сісти за круглий стіл з Міжнародним валютним фондом, з їхніми ділками, великими компаніями, які фактично і реально управляють цією структурою, і говорити від імені українського народу, а не за спиною українського народу, то ця влада не повинна сьогодні бути в державі. І останнє. Что касается Донбасса, там все гораздо сложнее. Но если будут предприняты попытки захвата стратегических объектов, я имею в виду электростанций прежде всего, то это, я думаю, неизбежно вызовет более серьезное осложнение. Я скажу больше. Вот если будет, например, сделано то, что уже пообещали представители штаба, например, отрежем поставки электроэнергии на ту сторону. Но с той стороны тоже электроэнергия поступает, в частности, в Мариуполь. Понимаете, если здесь отрежут, там отрежут на Мариуполь, чем это закончится? Это фактически блокадники помогут той стороне начать наступление. Или, скажем так, бунту в Мариуполе, чему угодно. Борг, мільярд, то наступний транш кредиту, $1 мільярд, він поступить в золотовалютні резерви Національного банку. Він не йде в уряд, він не може вплинути на підвищення пенсій чи ще на якісь такі речі. Це виключно в золотовалютні резерви Національного банку для того, щоб Національний банк міг тримати... Но я спросил, а на виплату долга тому же МВФ? Що стосується виплат? Виплати, які нас цього року очікують перед МВФом, там будуть виплати як частини Національного банку, так і вже частина, яка отримав уряд. Тому, звісно, якась частина з них піде на виплату. Але це не буде цим же траншем. Цього року ми повинні отримати 4 транші по $1 мільярд, якщо ми виконуватимемо ту програму, яку ми зараз написали. Цифра появилась в тему. Посмотрите, сума виплат по внешнім обов'язкам України не тільки від МВФ должны. В этом году это называется обслуживание долгов. Це обслуговування називається... По оценке Гонтаревой $2,6 миллиарда. Обслуговуванням називається виплата відсотків. А також ще повернення є. І нас очікує 17-й рік, це не так багато. В 18-му ще більше, а найбільша сума, яку ми повинні виплатити в 19-му році, це значно більша сума, це понад $7 мільярдів вже доларів, яку Україна повинна заплатити і МВФу, і іншим позичальникам, кредиторам, тому що вже почнеться виплата... навіть реструктурованих облігацій, які от в 15-му році уряд актуалізував. Про те, що звільняти негайно з органів державної влади, місцевого самоврядування, депутатів місцевих рад, народних депутатів України, всіх, хто приховав факт наявності подвійного, я вже не кажу про потрійне громадянство, бо це найбільша небезпека, згадайте. Ну, хороша ідея, але тут, якщо б в питанні насильства, це була найстрашнішим гріхом. А це ключова вимога, яку виставляє НАБУ по відношенню до вибрання запобіжного заходу. Стосовно того, що відбувається, звичайно, що буде використовуватися. І клітка, яка в яку помістилася, буде апелюватися до цього. І сам процес. От зараз говорить, симулював, не залімав. А що заважало детективам НАБУ привести власного експерта? Що вони не знають, що він буде, і що буде якісь відбуватися маніпуляції з цього? Приведіть експерта, проведіть освідчення, а потім вручайте підозру. Тобто є, у мене є, у мене взагалі підозра. Сейчас быть проверены действия врачей. Не, почекайте. А вдруг это они уже пішов? Помогали они ему? Была эта симуляция или нет? Помогали они или нет? Почекайте, якщо є незалежний експерт, то час вже пройшов. Мене, коли я дивився на це, як діє НАБУ, у мене взагалі виникало дуже багато питань з того, що їм заважало викликати повісткою в робочий час, вручити підозру, тим, що Насіров ходив і до прокуратури, і до НАБУ спокійно, і на допити, декілька разів там був. Навіщо це було? В неробочий час, коли заборонені слідчі дії, порушувати процес. Так, перед вихідними. Це було дуже схоже на маніпуляцію, вибачте, будь ласка, і удавати, що начебто ви працюєте. Тому що можна було це зробити цілком нормально, не порушуючи цих питань.